Серпень 2023-го. КПП біля дорогого котеджного містечка у Києві. Із закритої території виїжджає «Мерседес» 2021 року в ексклюзивному тюнінгу «Брабус». Трохи згодом ця ж автівка приїжджає до одного з ресторанів міста, поруч із урядовим кварталом. Вслід за охоронцем з машини виходить чоловік і прямує в заклад. Натомість водій автівки паркує її поруч із рестораном. Через 1,5 години чоловік виходить із закладу. Це Юрій Голик, як він сам любить себе називати, ідеолог великого будівництва і бізнесмен. Йому закидали створення найзухваліших накрутів і схем на великому будівництві. А після появи в історії з мільйонними тендерами для фітнес-тренерки здавалося, що кар'єрі Голика кінець і що вже дуже скоро у нього з'явиться нова регалія – фігурант кримінального провадження. Але автівка Голика їде аж ніяк не в НАБУ. Авто прямує до блокпоста на в'їзді до Офісу Президента і заїжджає всередину закритої території, без зупинки та перевірки. Я Наталя Лазарович, ви дивитесь «Бігус.Інфо». І так, сьогодні ми будемо говорити про найвідомішого дорожнього менеджера країни Юрія Голика. Про те, як роками всього лише радити і консультувати, але при цьому множити бізнес, дорогу нерухомість і люксові авто. Як отримати купу функцій в найвідомішому і найдорожчому державному проєкті, але в разі чого називати себе всього лише ідеологом. Про те, як втрапити в грандіозний скандал, але продовжувати кататися на Банкову, як на роботу, не маючи в Офісі Президента ніякої посади. А поки перевірте, чи підписалися ви на наш канал, бо ми дуже хочемо мільйон. І не гривень чи доларів, а мільйон підписників. Бо саме ви – наш найдорожчий скарб. Є два підходи. Заборонено все, що явно не дозволено, і дозволено все, що явно не заборонено 4 рази. Резніченко завжди дотримувався другого принципу. З очільника спочатку Запорізької, а потім Дніпропетровської ОДА Валентина Резніченка розпочинається книга Юрія Голика. Саме з нього почалася кар'єра Голика в політиці. У своїй книзі він назвав їхню пару менеджерами, які хакнули систему держуправління. І тут не посперечаєшся. Хакнули, так хакнули. Цього дня, у 2015 році, президент України Петро Порошенко представив Валентина як керівника Запорізької області. Того дня ми добиралися до Запоріжжя по-різному. Валентин літаком разом із президентом, я і ще один його радник автомобілем з Києва. До цього дня у 2015 році Резніченко і Голик вже працювали разом, але в зовсім іншій сфері. Резніченко був фактично керівником Голика в українському медіахолдингу Бориса Лошкіна. Далі їхні шляхи розійшлися. Голик взявся за власний бізнес у тоді ще не окупованому Луганську, а Резніченко лишався в холдингу. У 2012-му вони знову разом працювали в УМХ. Але Далі Лошкін продав холдинг, почалася Революція Гідності, війна, потім була перемога Петра Порошенка на президентських виборах. І шляхи Голика та Резніченка знову зійшлися. Правда, вже не в бізнесі, а в обладміністраціях. Спочатку у Запоріжжі, далі у Дніпрі. Ролі не дуже змінилися. Резніченко керував, а Голик радив, зайнявши нішу будівництва – доріг, садочків, шкіл та лікарень. Фактично тоді він під хештегом команди Резніченка реалізовував регіональний концепт майбутнього великого будівництва. Це коли державним коштом платників податків, влада робить рівно те, що і так має робити, але на все це ліпиться дуже красива вау-обкладинка і от хештег там команда Резніченка, умовно кажучи. І саме тоді ж, у 2015-му, разом з командою Резніченка на Дніпропетровщині з'явилася компанія «Будінвестінженіринг». З'явилася і почала заробляти мільярди на будівництвах та ремонтах доріг, з часом вже вибиваючи з тендерів найсильніших суперників. Це поки так, затравка. Нехай назва побуде у вашій голові. Ми до неї ще повернемося. Давай, падлюка, заряджайся. Заряджайся, я тобі кажу, бісова приблуда. Ну що з тобою? Ну що ти гарчиш на нього так, ніби він тебе почує? Тримай, що, гавкнувся? Та походу так.
давно глючив, я все потім куплю, потім, досидівся. Що я тепер взагалі куплю? Всі готуються до блекаутів, ціни на ці павербенки злетіли, не тільки на павербенк. Є таке, але добре, що хоч кешбеки паралельно зростають, і якщо якийсь гарячий вполювати, то так і зекономити нормально можна. А де це таке є? У Letyshops, дивися, це кешбек-сервіс, через який можна повернути частину коштів за онлайн-покупки. Просто треба зайти на магазин, але не напряму, а через Letyshops. Він за те, що приводить клієнта, отримує комісію. І от більшою частиною цих коштів ділиться з тобою. Це і є кешбек. Таке, куди воно потім все дівається? Падає на твій кешбек у Letyshops. Звідти можеш вивести на карту, поповнити мобільний або ж закинути на Збройні Сили України. Щодня є пропозиції зі збільшеним кешбеком у 3, а то й у 6 разів. Щоб отримати унікальний гарячий кешбек, зареєструйся у Letyshops або завантажуй застосунок за посиланням під цим відео. Активуй гарячий кешбек, клікай на потрібний тобі магазин, ну а далі оформлюй замовлення, як зазвичай. До речі, у Мойо та Фокстроті зараз є хороший кешбек. Тому ти, звісно, засидівся, але зекономити все одно встигаєш. Шкода, що так зі звичайними супермаркетами не можна. Щотижня заходжу туди і виходжу із чеками, на які боляче дивитись. Ну, хто сказав, що не можна? Там у переліку є навіть сільпо. Тому реєструйся в Letyshops і можеш економити навіть не щотижня, а мало не щодня. Посилання буде в описі під цим відео. Зараз вже цікаво ось що. Поки Голик радив Резніченку у Дніпрі, він та його родина встигли круто обрости активами у Києві. Так, у 2017-му він оформив на себе 2 квартири на 200 квадратів у дорогому ЖК «Французький квартал». Це Київ, це Печерськ і це дорого. Це не єдина київська квартира у сім'ї Голика. Є ще одна на 100 квадратних метрів у будинку поруч з Оболонською набережною. А ще будинок у закритому і теж відверто дорогому котеджному містечку в Києві. Все це на себе оформила цивільна дружина Голика у 2018-му. Якось дуже круто для звичайного радника голови ОДА, ні? Ну так був же ще рекламний бізнес. Але в нашій уяві Голик нерозривно пов'язаний з великим будівництвом. Вірно? Нагадаю, були часи, коли ніякого будівництва і ніяких ОДА не було, а був рекламний бізнес. У 2011-2014 роках 2 медіакомпанії Голика показували хороші фінансові обороти за рік. Іноді вони складали понад 7 мільйонів гривень. 10 років тому ця сума була справді значущою. Та вже з 2015-го ситуація змінилася. Фінансові показники фірм пішли на спад. І через 2 роки компанії припинили свою діяльність. Але інші рекламні бізнеси Голика, поки він був радником Резніченка з 15-го по 19-й, продовжували працювати. Ну чи принаймні існувати. Визначити це виявилося доволі складно. Якщо говорити про самі компанії Голика, вони загалом не є такими достатньо прибутковими. Більшість компаній вказує на збитки, проте це не пусті компанії. Тобто дуже часто компанії мали від 2 до 4 мільйонів гривень обороту щороку. То виходить, що бізнес був і працював. Чи міг цей бізнес напрацювати настільки дорогої нерухомості у Києві? Питання хороше, бо компанії здебільшого не показували чистого прибутку. Але однозначної відповіді отримати не вдасться. Тож ніяких звинувачень, поки лише припущення. По кількох компаніях взагалі немає свіжої фінансової звітності, а ті компанії, які показували фінансову звітність, вони декларували в більшості випадків збитки. Може бути певне завищення витрат для того, щоб показувати те, що компанія збиткова, і не платити податок на прибуток. А може бути дійсно те, що діяльність не настільки прибуткова. 2019 і перемога Володимира Зеленського на президентських виборах стали для Резніченка і Голика визначальними. Щоправда, дуже по-різному, бо політична кар'єра Резніченка отримала коротку паузу. Влітку 2019-го президент звільнив його з посади очільника ОДА. Вже наступного року, правда, повернув. Але Голик у Дніпро вже не повертався, адже за цей короткий час встиг розгорнути в Києві те, на що багатьом бізнесменам не вистачило б і цілого життя. Так, у 2019-му Голик купив 25% компанії Creative States, яка створює простори бізнес-класу для роботи. Ну або як це по-модному називають – коворкінги.
Тоді ж, у 2019-му, Голик офіційно став бенефіціаром компанії «Сучасні медіатехнології». Ця компанія, судячи з її кведів, займається рекламою і миттєво змінив фінансове становище фірми. Одна з компаній Голика, здається, у 2019 році стала власницею 3 об'єктів нерухомості. І, власне кажучи, компанія з такого незначного статуту в тисячах гривень, вона зросла до кількох мільйонів. І ми бачимо тому, що 3 об'єкти нерухомості пана Голика в цій компанії дозволили підвищити її фінансове становище і збільшити власний капітал до 50 мільйонів гривень. Фірма з Голиком стала власником приміщень на Оболоні. Приміщень величезних, загалом на 3000 квадратів. Так, в цьому ж ЖК, де роком раніше його цивільна дружина вже оформила квартиру. Фірма тепер могла похизуватися і автомобілями. На неї вже за Голика повісили Mercedes GLS 63 і Lexus RX 350. Це спочатку. Потім на ній з'явилася Toyota Camry 19-го, Toyota Sequoia та Audi RS6. Обидві 2021-го. Остання преміальна цяцька, яка на вторинці нині коштує добряче за $100 000. Забули. Голик ще став і співзасновником мережі спортклубів «Смартес». Просто для розуміння, це не класична качалка, а великий простір з рестораном і салоном краси. Невже на все це теж вистачило заробленого в медіабізнесі? Його джерело доходів завжди залишалось для нас такою терра інкогніта, оскільки той бізнес, який ми бачили на ньому, там низка фірм, які там ще жили з часів роботи в УМХ, або щось пов'язане з рекламним бізнесом, воно все так не ставало на місця, що, умовно кажучи, за ті кілька мільйонів гривень, які там проходили через ці фірми, можна багато років жити і бути великим успішним бізнесменом. Радником взагалі бути дуже зручно, тому що ви не несете жодної відповідальності за те, що ви порадили щось не так і так. Дійсно, вам не потрібно подавати жодних публічних декларацій, відкривати. Але зазвичай за такими радниками можуть стояти дуже великі потоки, і вони можуть дуже гарно радити, хто має виграти тендер, або яким, скажімо, які умови договору мають бути у переможця. Бізнеси, квартири, будинок і автомобілі – це все, звісно, дуже дорого і дуже приємно, але ж перемога Зеленського і переїзд Голика з Дніпра означали для нього значно більше, ніж все це. Бо колишній радник очільника області став консультантом. Так, консультантом. Не куратором, координатором чи, Боже збав, відповідальним найбільшого проекту Зеленського. Найбільшого і найскандальнішого – великого будівництва. Тож, наприкінці 2020-го, коли Зеленський передумав і повернув Резніченка на все ту ж посаду очільника Дніпропетровської ОДА, життя Голика вже кардинально змінилося. Велике будівництво асоціювали в першу чергу з ним. З ним же асоціювалися і скандали навколо проекту. Це і створення так званого картелю, закритого клубу дорожніх компаній, які всі найбільші тендери почали розігрувати між собою. Це і місцями просто божевільні націнки. Журналісти шукали, знаходили, доводили, показували, але ім'я консультанта Голика з'являлося виключно в статтях і сюжетах, але не в кримінальних провадженнях. Побійтеся Бога, президентський проект, які провадження? Посада консультанта, якої ж насправді як посади не існує, дуже зручна. Погодьтеся, зручно бути скрізь, але юридично не бути ніде. Не менш зручно займатися державними справами, але не бути декларантом. Так, Голик ніколи не подавав декларацій, а отже відповідь на питання «а звідки ж?» знову зависла. За гучними скандалами і жвавими обговореннями практично непоміченим лишився той факт, що Резніченко на Дніпропетровщину повернувся не один. Валентин Резніченко повернувся на Дніпропетровщину, і разом з цим поверненням відбулася реінкарнація фірми «Будінвест Інженіринг». Так, та сама «Будінвест Інженіринг», про яку вже пора б і згадати. Компанія, яка народилася в Дніпрі разом з приходом команди Резніченка. І за неї ж почала отримувати великі замовлення. А з поверненням команди підряди на дороги стали не великі, а величезні. І все це в межах президентського проекту, консультантом якого і був Юрій Голик. Фірма за буквально 2 роки
великого будівництва набрала підрядів грошей до 8 мільярдів гривень. Тобто і вона ввійшла взагалі в топ-10 українських компаній цього ринку. Це з нуля фактично. А потім почалася Велика війна. Видатки на ремонти доріг припинилися. Відновлювали хіба що поруйновані росіянами мости і важливі ділянки на деокупованих територіях. Але у Дніпропетровській ОДА вирішили хакнути систему. Посеред повномасштабного вторгнення тут вбахали 1,5 мільярди у експлуатаційне утримання доріг області. Області, дороги в якій, на щастя, не пошкодили танки росіян. А тут хочеться зробити паузу і закликати вас підтримати тих, завдяки кому армії агресора не вдалося пройти далі. Тих, хто щодня боронить нашу незалежність. У нас триває великий збір 10 мільйонів для 10 підрозділів до ювілею Бігус.Інфо. Зокрема, ми збираємо на дрони для Азову, прилади нічного бачення для ГУР, FPV-дрони для Вовків да Вінчі і ще багато іншого. Маленьких донатів не існує. Тому переходьте за посиланням в описі до відео і закидайте донат на банку. Дякую. Будінвестінженіринг отримав гроші в рамках експлуатаційних ремонтів, в яких немає тупо кошторисів, там просто нічого немає. А ті закупівлі, які з ними нові проводились, згідно ж знову-таки воєнного часу, вони взагалі не містили жодної інформації в собі всередині. Або ж взагалі не публікувались. Що саме робили будівельники, можна зрозуміти хіба що з роликів на ютуб-каналі компанії. Ось, наприклад, тут показують, як відновлюють дорогу між селами на півночі Дніпропетровщини, далеко від фронту. А на цьому відео хизуються вже свіженьким покриттям на сільській дорозі півдня області. Тоді, за майже рік війни, Будінвестінженірингу навіть вдалося обігнати лідерів вже згаданого дорожнього картелю. Просто для порівняння. Київ та Київщина, частина з якої була в окупації і сильно постраждала, витратили на дорожні роботи за аналогічний період 850 мільйонів. Дніпро та Дніпропетровщина втричі більше, понад 2 мільярди, і 1,5 з них дісталися Будінвестінженірингу. Настільки неприхована нахабність привернула увагу журналістів. Наприкінці 2022-го наші колеги розкопали максимально цинічний зв'язок компанії і голови ОВА. Нам вдалося встановити, що одна співзасновниця цієї компанії, її звати Яна Хланта, вона є супутницею, скажімо так, Резніченка, його давньою подругою. Як нам вдалося встановити, вони багато літали разом, тобто ми для того, щоб довести, що вони дійсно мають якісь, скажімо так, стосунки, ми дізналися, що вони разом літали в 2020-2021 році, там десь у них було 8 спільних перельотів. Коли вона виїжджала за кордон вже після початку повномасштабного вторгнення, вона виїжджала на автівці, яка належить компанії Резніченка. Фактично, мільярди з бюджету Дніпропетровщини платили дівчині очільника області, яка, як виявилося, паралельно працювала фітнес-тренеркою в одному з місцевих клубів. Яна Хланта з'явилася в компанії Будінвестінженіринг в травні 2021 року. На той час вже, як нам стало відомо від джерел в прикордонній службі, вони разом літали, разом подорожували. Але ж це історія про Голика, правда? Ми бачимо, що вони також спільно літали – Резніченка, Хланта і Голик. Ми знайшли щонайменше одну їх подорож до Мюнхена в 2021 році, де вони усі втрьох разом проходили паспортний контроль хвилина за хвилиною. Підсумуємо. У Дніпропетровської ОДА є улюблена в усіх значеннях цього слова компанія, яка отримує мільярди з бюджету, в тому числі в межах великого будівництва. Співвласниця компанії – дівчина очільника ОДА, його колишній радник – консультант великого будівництва. І вони разом літають за кордон. Суперсхема. Заховалися так, що ніхто ніколи б нічого не запідозрив. Жартую, звісно. Після виходу розслідувань справою зайнялися САП і НАБУ. Детективи провели низку обшуків. Прийшли і до Голика, навіть щось вилучили. Накладено арешт на майно, вилучене під час обшуку від 3.05.2023 автомобіля Toyota Sequoia, у якому перебував особа 7, зупинений за адресою місто Київ, вулиця Лютнева, а саме мобільний телефон iPhone бускового кольору, мобільний телефон iPhone сірого кольору, ноутбук Apple темно-сірого кольору. Ще пак, йдеться про мільярди.
Можливо, саме ця історія про купу бюджетних грошей, могла б пояснити дорогу нерухомість, люксові авто і частки в козирних працюючих бізнесах. А ще нарешті відкрити ящик Пандори великого будівництва, епізодичні жахи якого роками висвітлювали журналісти, і таємниці якого вперто захищали топ-посадовці і чиновники, долучені до дійства. Але ж далі все якось дивно пішло. Фітнес-тренерка позбулася своєї частки в компанії. Резніченко, хоч і з величезним запізненням, але ж написав заяву на звільнення і зник з поля зору. Компанія продовжує отримувати мільйони на все те ж експлуатаційне утримання доріг. Свіжий платіж надійшов ось днями, 13 вересня. А Голик хизується своїми велопрогулянками і час від часу навіть катається за кордон. Так, за нашою інформацією, після виходу розслідування Голик виїжджав з України щонайменше 3. Найважливіше ж забули. Ще Голик регулярно їздить на Банкову. Ніби й не було ніяких розслідувань. До розслідування по Будінвестінженірингу присутність Юрія Голика в ОП була публічною. Ось фото, де він на одній з нарад на Банковій. На таких нарадах перші особи держави, профільні міністри і міжнародні партнери розробляють план відновлення та відбудови України. І саме тут визначають пріоритети, куди і скільки мільярдів піде перш за все. Раніше ці наради проходили під керівництвом Кирила Тимошенка, який в ОП курував всі інфраструктурні проекти. Але Тимошенко звільнений з посади заступника керівника ОП. Це сталося тоді ж, коли з Дніпропетровської ОДА пішов і Резніченко. Зараз буде неофіційна версія і моя здогадка, але я вважаю, що Тимошенко поплатився посадою саме за історію з фітнес-тренеркою. А Голик, хоч і не світиться більше на фотографіях, приїжджає на Банкову регулярно, як на роботу. Приїзд в ОП, який ми зафіксували і вже показали, не був разовою акцією. Ця Toyota Sequoia зареєстрована на компанію Голика, сучасні медіатехнології. Нею він користується особисто. Ось машина виїжджає з того ж котеджного містечка у Києві. Пізніше ми фіксуємо, як Голик виходить з ресторану до авто. Ось Toyota заїжджає за блокпост біля ОП. Знову без зупинки і перевірки пасажирів авто. Наступного дня на тому ж місці, майже в той же час. І ще раз. Ми запитали в Офісі Президента, чи є зараз в Юрія Голика бодай якась посада. Голик Юрій Юрійович у трудових відносинах з Офісом Президента України не перебуває та не є консультантом або радником в Офісі Президента України. Судячи з публічних інтерв'ю, консультант великого будівництва нині став експертом з великої відбудови. Сейчас нет смысла там тот же Чернигов строить один в один под копирку, каким он был. Есть смысл построить новый Чернигов, новый Тростянец, новые Сумы, там, новые там, частично там, разрушенные города там, Житомирской области, новую Бучу, новую Ірпінь. То цим Голик займається на Банковій. Чому тоді його присутність тут більше не афішують? Тут бояться реакції громадськості на подібне? Чи може саме Банкова найкращий запобіжник від отримання статусу фігуранта в кримінальному провадженні? Так, а блокпост, там же ще жилі дома знаходяться. То ви там десь проживаєте зараз? Да, знімаю квартиру. Просто коли ви приїжджали, то вас не зупиняли перевіряти документи, якщо ви там маєте нерухомість, зазвичай перевірку мали би проходити люди. Я думаю, що люди, які стоять на блокпосту, вони вже в лицо вияснили всіх, хто туди приїжджає і хто де живе. Гаразд, Голик сам визнав, що буває тут настільки часто, що його вже впізнають військові, але наполіг, що через блокпост до ОП їздить нібито не в ОП, а в житло. Виходить, вранці Голик виїжджає з житлового будинку, снідає і їде пожити в квартиру. І так не раз. Версія, в яку так і хочеться вірити. Бізнесмени ж зазвичай так і роблять. Регулярно півдня об'їжджають різне житло. Я з будинку, принадлежащего, как вы сказали, моей гражданской жене, не выезжаю. Ну, не знаю. Давайте ще раз. Ось авто виїжджає з котеджного містечка. Ось висаджує біля ресторану Голика. Ось їде в урядовий квартал. Спроба номер 2. То чи їздить Юрій Голик в Офіс Президента?
Ви не заперечуєте, що ви могли відвідувати в 23-му році або відвідуєте? Да. Офис президента может відвідувати кто угодно, если это посчитает нужным офис президента. Это дорадчо-консультативный орган, который обеспечивает жизнедеятельность первого лица государства. И в рамках своей деятельности, так записано в законе, который есть в открытом доступе, он может и привлекает к своей деятельности в рамках своей деятельности различных експертів і фахівців. Ми ще кілька разів озвучували одне й те ж запитання, але конкретної відповіді так і не отримали. Гаразд, а що з активами? Чому їх стало значно більше під час і після роботи радником очільника Дніпро-ОДА? Це результат цієї діяльності? Ні. Я думаю, что, в принципе, я мог это сделать и в 2015 году, и в 2014 мне доходы и моей гражданской жены это позволяли сделать. І додав, мав навіть більше бізнесів, ніж можна побачити в офіційних джерелах. Те юрлица, которые вы называете, это не все юридические лица, в которые входили в тот холдинг, который одним из партнеров, которых я был. Это же не значит, что все было оформлено на меня. Вполне вероятно, какие-то предприятия были оформлены на моих партнеров, например. Вот и все. Но вы не видите обороты по онлайн-медиа, те, которые продавали рекламу на отдельных сайтах. Ну, допустим, в этом перечне нет доходов от дейтингового сайта, сайта знакомств. Тобто Голик щойно сказав, що був власником бізнесу, в якому юридично не світився. Замість нього там офіційно були інші люди. Так, він сказав це про якісь старі бізнеси, але якщо він робив так раніше, то чи могло те саме статися з компанією, в яку потекли бюджетні мільярди, і половину в якій записали на фітнес-тренерку? Она действительно работала фитнес-тренером в спортивном клубе, куда в том числе и я ходил. И, конечно же, я ее видел в лицо и с ней пересекался. Куда летал ли я с Валентином Резиченко и с Яной Хланта, я вам в прошлый раз еще сказал, да, летал. В город Мюнхен раньше, когда у нас было авиасообщение до войны с Россией, я летал 5-6 раз в год по медицинским причинам. Куда я летал в тот раз, я не помню. Вы считаете, что спільні перельоти і появление Яны Хланта в этой компании как-то связаны? Вас запитують, чи вони якось пов'язані? Сильно в этом сомневаюсь, я не вижу никакой связи. Тогда можно взять раскладку всего самолета, который летел в Мюнхен, и, в принципе, каждого человека привязать к этой истории. Так, дійсно. Який би ми могли побачити зв'язок? Компанія отримує мільярди на Дніпропетровщині, де Голик раніше трудився. В рамках проекту, до якого він був долучений. Її співвласницею була фітнес-тренерка. З нею Голик займався в одному залі. Ну і вони разом літали за кордон. А зараз, восени 2023-го, Юрій Голик вирішив засумніватися в тому, що він був консультантом великого будівництва. А у вас есть документ, в котором написано, что я был консультантом великого будівництва? Есть же юридическая составляющая, правда? А есть, как вам кажется, что вот забор, на нем что-то написано. Треба ж таке. А раніше Голик говорив інакше. Який твій офіційний статус у великому будівництві? Консультант. Куратор проєкту «Велике будівництво» Юрій Голик. Раді вас бачити у нашій студії. Вітаю. Здравствуйте. Сьогодні ми будемо говорити про програму «Велике будівництво». І у нас в гостях консультант програми Юрій Голик. Вітаю вас, Юрій. Вітаю. Куратор програми «Большая стройка» Юрий Голик. Здравствуйте, добрый вечер. Добрый вечер. Дивні дива творяться, правда? У цій історії вже є про бізнес, про бюджет, про владу, про активи. Чого бракує? Зв'язків. Ну, бо без них вся картинка не буде виглядати повноцінно. Звісно ж, ми не будемо аналізувати всі зв'язки Юрія Голика. Ну, бо цей аналіз не закінчиться ніколи. Хочемо звернути увагу тільки на основні. Ті, які, на нашу думку, можуть відігравати важливу, може навіть особливу роль. Це Дмитро Тишлек. Нині він – цілий заступник керівника Національної поліції. В часи, коли Резніченко керував Дніпропетровською ОДА, а Голик йому радив, Тишлек тут же, на Дніпропетровщині, очолював у місцевій поліції управління захисту економіки. Захищав, схоже, вдало. Принаймні для самого себе. Бо коли переїхав до Києва, то безкоштовно оселився в одній з квартир Голика. Ось тут, на Печерську. Рівень взаємної довіри. Відчуваєте? У него на тот момент был маленький ребенок, поэтому, когда он переезжал в Киев, мы с ним познакомились на каком-то футболе, если я не ошибаюсь, мы вместе играли. Я ему предложил, пожалуйста, живите, у меня есть квартира, мне она не нужна, все, меня это абсолютно устраивает. Мы общаемся, он достаточно образованный человек. Второе, он из Донецка, я из Луганска, то есть это где-то близко. У меня было предприятие в Донецке в том числе, то есть нам есть что вспомнить.
А це Артем Шило, нині очільник управління і Служби безпеки, яке займається протидією фінансуванню тероризму. Про нього моя колега Леся Іванова вже розповідала раніше. Минулоріч автівкою BMW X7 користувалася родина Шила. Його дружина у серпні 22-го повернулася нею з-за кордону. На цьому ж авто, за даними наших джерел, перетинав кордон і Юрій Голик. Артем попросил какую-то машину, которая просто с растонированными стеклами, с готовой страховкой для того, чтобы семья могла, они там куда-то ехали, по-моему, ехала его жена и ребенок, или жена возвращалась, я не помню. У меня такая машина была, потому что за месяц до этого я выезжал, я ему просто дал машину и все. Он этой машиной не користується. Сам Шило не заперечив, що його родина користувалася тією ж автівкою, що і Юрій Голик. Однак додав, що нині дружні, ділові чи будь-які інші стосунки його з Голиком не пов'язують. Люксова машинка записана на фірму «Програматик Медіа Груп». А належить вона Роману Бачкову, колишньому підлеглому Голика ще з часів роботи у журналі «Теля неділя». Він навіть згадував його в своїй книжці, називаючи надзвичайно креативним головним редактором. Але це вже лірика. Тут же важливіший зв'язок із топ-СБУшником, з яким вони користувались однією автівкою. Правда ж? Есть определенные взаимоотношения между мной и этой компанией, человеческие. И если я могу их попросить, они мне могут дать машину, могу користуватися. Это вопрос взаимодействия моего и этой компании. А це міністр фінансів Сергій Марченко. І з ним Юрій Голик катається на велосипедах, ретельно фіксуючи це на фото. І якраз з Марченком пов'язаний ще один цікавий момент. Звісно ж, нам стало цікаво, чому розслідування гальмує. Звісно ж, ми поговорили з кількома різними, але обізнаними зі справою джерелами. І вони розповіли нам, що у справу намагалися втрутитися. Бо в якийсь момент НАБУ знадобилися експертизи. І вони за цим нібито звернулися до Держаудитслужби. Аудитор свою роботу зробив. Завищення цін на матеріалах, використаних фізкульт-компанією на ремонтах, нібито зафіксував. Завищення звучить якось занадто просто. Йдеться про сотні мільйонів гривень. Так ось, експертиза за стіни Держаудитслужби, за словами джерел, нібито так і не вийшла, бо керівництво служби спочатку почало пропонувати якісь інші варіанти, далі сумніватися в аудиторі, тягнути час, і в результаті НАБУ висновків так і не отримало. У Держаудитслужбі нам офіційно підтвердили, спеціалістів дійсно виділяли. Але НАБУ потім нібито передумало, тож спеціалістів зі служби відкликали. Виходить, детективи самі звернулися, почекали півроку, а потім чомусь взяли і передумали. Дуже цікаво. І от головне, Держаудитслужба підпорядковується міністру фінансів. Міністру, який проводить вільний час на велопрогулянках з Голиком. Дуже і дуже сподіваємося, що зовсім не це вплинуло на справу. Ні, немає нічого поганого, коли заможні люди з бізнесу приходять у політику чи на державну службу. Навпаки, їхній досвід і менеджерські здібності можуть бути корисні країні. Але погано, коли людина, взявшись за роботу на державу, уникає офіційних посад, множачи свої активи, зберігаючи величезний вплив і не маючи жодної відповідальності. В будь-якому суспільстві є чесний бізнес і шахраї, є відверті злочинці. Зрештою, не відкидаю ймовірності того, що когось навіть можуть відправити за зловживання до в'язниці. Але вірю, що більшість людей на хвилі патріотизму і захисту України поводяться як і належить і не вирішують особистих питань, користуючись полегшенням процедур закупівлі. І ми в це, пане Юрію, теж дуже хочемо вірити. А ще в те, що розслідування щодо компанії «Будінвестінженіринг» дійде до логічного завершення. Без пробуксовок і палець в колесах з боку окремих чиновників чи посадовців. А вам, друзі, дякую за перегляд і до зустрічі!